Якісна медицина стає доступнішою. У селі Старий Мартинів Бурштинської територіальної громади урочисто відкрили нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Дана амбулаторія буде обслуговувати 4 населені пункти – жителів села Новий Мартинів, Старий Мартинів, Різдвяне і Тинетники. Це близько 1500-1600 осіб. Це монопрактика. Тут буде працювати один лікар, один медбрат, одна медична сестра. За амбулаторією закріплений автомобіль. Амбулаторія оснащена сучасним медичним обладнанням, що дозволить своєчасно та кваліфіковано надавати увесь спектр послуг – від діагностики хвороб до їх лікування. В амбулаторії є телемедичне консультування, в амбулаторії є ЕКГ-апарат, пульсоксиметр. До цього були 4 ФАПи в кожному селі – і в Тинетниках, і в Новому Мартинові, і в Старому, і в Різдвяні. Жодне із цих приміщень не відповідало теперішнім нормам інфекційному контролю. Тут облаштовано 2 кабінети для лікарів, кімнату щеплення, процедурну і інші допоміжні приміщення. Також забезпечено доступ до закладу для маломобільних груп населення. Вартість робіт, зазначає голова Івано-Франківської облдержадміністрації Світлана Онищук, склала майже 7 мільйонів гривень. Це надважливо зараз – працювати над сільською медициною, щоб її вдосконалювати і її розвивати для жителів сільських територій. Зараз тільки над однією амбулаторією працюємо в селі Битків. Також до кінця року будівельна готовність буде завершена 100%. Наша програма 38 амбулаторій, 38 амбулаторій ми всі здаємо. Загалом амбулаторію створили у рамках програми президента України «Велике будівництво» за кошти державного та місцевого бюджетів. Мар'яна Джерч, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «Раї».